Тепер про податкову інспекцію чи Державну фіскальну службу. 60 тисяч людей перевіряють близько трьох мільйонів суб'єктів підприємницької діяльності. При цьому тільки півтора тисячі підприємств наповнюють державний бюджет на 80%. Це означає, що Державна фіскальна служба буде суттєво скорочена. Ця служба це не контролюючий корупційний орган. Ця служба – це сервіс для кожного платника податку. Вони це перший помічник того платника податку, який хоче чесно і прозоро сплачувати податки до державної казни. Податкова міліція ліквідується. На її місце приходить Державна служба фінансових розслідувань. Це та служба, яка повинна виявляти нечесних платників податків. І це та служба, яка повинна захищати. Чесних і прозорих платників податків. Митниця залишається корумпованою. І причина цього кожна область самостійно визначає, на яких умовах розмитнювати той чи інший товар. На наступному тижні Державна фіскальна служба запровадить один єдиний стандарт і ціну розмитнення товарів по всій Україні.